стосується проєктів ДФР. Загальної суми, виділеної на нашу область фінансування, в розмірі 118,8 мільйонів гривень. На сьогодні вже отримано 70 мільйонів гривень. Також надійшов серпневий транш у сумі 11,9 мільйонів гривень. Касові видатки коштів ДФРР станом на 30 серпня поточного року складають 45,9 мільйонів гривень. За три тижні освоєно 2,2 мільйони гривень коштів ДФРР. Актами виконаних робіт закрито 43,3 мільйона гривень. Динаміка по закритих актах виконаних робіт за три тижні складає плюс 23%.